Стосовно правопису прийменників, хотілося б зауважити іще такий момент. Коли в українській мові іде прийменник над, під, перед, в, а далі займенник, як тут мною, або іменник сні, наприклад, що починається на два приголосні, що стоять поряд, то починає працювати в українській мові закон милозвучності. Адже українська мова надзвичайно милозвучна. Тобто, якщо б ми вимовляли «під мною», «перед мною», «в сні», то це було б важко мовцю. Тоді українська мова за законом милозвучності використовує такий прийом. Додається до прийменників, що закінчувались на приголосний, голосний «і». Він просто підставляється, але він приєднується до попереднього прийменника. До «над» додається «і». І вже прийменник «над» перетворюється на рівнозначний прийменник «наді». До «під» додали «і». Піді прийменник, перед став прийменник, переді. Але у вісні був прийменник в, щоб було милозвучно, щоб було просто вимовляти і приємно. Перед в додався у, після нього голосний і, але це все одно, що прийменник звичний для нас в. Для нас найважливіше запам'ятати, що при цьому вже разом з тими голосними, які додалися, все одно ми продовжуємо писати звичайні прийменники окремо від подальших слів. А саме «наді» і окремо «мною», «піді» – «мною», «переді» – «мною», «уві» – це прийменник, варіант прийменника «в», сні. І саме тому всі ці слова ми пишемо з прийменниками окремо, як і звичайні, звичні для нас, такі як «на столі» та «під деревом».